Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Today we are working on page 142. A new topic on the move. Подорожі, поїздки. Exercise number one. These are new words. Bike, car, spaceship, plane, train, bus, ship, underground, helicopter. Look. Spaceship, helicopter, bus, car, underground, ship, plane, bike, train. Перше домашнє завдання для тебе. Запиши ці слова в словник з перекладом. Навчись їх вимовляти, знати, як перекладаються, і вміти писати. Let's go to the next page. Exercise number two. These are new words in word combinations. Get into. Сісти в. Get into a car. Get out. Вийти. Get out of a car. Get on. A train. Сісти в поїзд. Get off a bus. Вийти з автобуса. Take a taxi. Take a train. Take a plane. Сісти в таксі. Сісти в поїзд. Сісти в літак. Catch a train. Catch a plane. Catch a bus. Означає теж сісти в ці засоби пересування. Miss a train. Miss a plane. Miss a bus. Запізнитися на ці засоби пересування. Вау. Ну, давай трошки потренуємося з тобою. Як же сказати? Сісти в таксі. Скажи, будь ласка, англійською. Yes. Get into a taxi. Вийти з таксі. Yes. Get out of a taxi. Сісти в поїзд. Yes. Get on a train. Вийти з автобуса. Yes. Get off a bus. Сісти в поїзд. Поїзд. Yes, take a train. Сісти на літак. Yes, take a plane. Запізнитися на літак. Yes, miss a plane. Запізнитись на автобус. Yes, miss a bus. Запізнитись на поїзд. Miss a train. Окей. Наступне домашнє завдання. Справа номер 3 на сторінці 143 з таблиці з новими виразами. Вибрати відповідне і писати пропуск. Цю вправу треба виконувати. Зошит. Не забудь вказати дату і написати слово homework. Вау. Ну, давай попробуємо зробити з тобою перше речення. This is my stop. Це моя зупинка. I have to. Що мені треба? Вийти з автобуса, да? Окей. This is my stop. I have to get off a bus. Давай я тобі поможу ще зробити наступне. I have to get from London to Paris quickly. Мені треба дістатися з Лондона до Парижа дуже швидко. So I, тому я що? Тому я беру, сідаю на літак. Вираз такий. Take a plane or catch a plane. Мабуть, take a plane. Окей.
I have to get from London to Paris quickly, so I take a plane. Таким чином виконуємо цю вправу. Виконуємо її в зошитах. Письмо. The next. Exercise number 4. Make up as many sentences as you can. Треба створити більше речень. Побільше речень. Well, я думаю, тобі все зрозуміло тут, крім, може, деяких слів. Arrived – прибув. Didn't arrive – не прибув. Arrived – прибув. Як же може прибути, наприклад, поїзд або літак, або автобус? On time – вчасно. Arrived – on time – прибув вчасно. Arrived late. Прибув з запізненням. Didn't arrive. Не прибув. Не прибув вчасно. Didn't arrive on time. І ну, давай зробимо з тобою пару речень. Вау. Куди ж прибуває поїзд? На залізничну станцію. Літак. В аеропорт. Автобус. На автобусну зупинку, на автобусну автостанцію. Може прибути поїзд в Київ, в Лондон. Окей. Що в мене тут виходить? The train arrived at the railway station on time. Ну, нехай він не прибуде вчасно, хай запізниться. The train arrived at the railway station late. Літаємо на літаку. Я думаю, що літаки завжди вчасно прибувають. The plane arrived at the airport on time. Нехай він прибуде літак в Київ. The plane arrived in Kyiv on time. Полетіли в Лондон. The plane arrived in London on time. Ще один пункт домашнього завдання. Створити 5 речень. З вправи 4. На сторінці 143. І так, сьогодні ми з вами ознайомилися з новими словами, з новими виразами і узнали, як сказати «прибуває в», «arrived in», «arrived in Kyiv», «arrived in London», «прибуває на станцію». Arrived at the railway station, arrived at the airport, arrived at the bus station. Домашнє завдання озвучую ще раз. Записати слова зі сторінки 142 в словник, навчитися їх читати, писати, знати переклад. Використовуючи таблицю на наступній сторінці, заповнити пропуску. Пропуски у вправі номер 3. Це виконуємо письмово. І також в зошиті створити 5 речень, користуючись матеріалом з вправи номер 4. Окей. I say it is high time to say goodbye. Думаю, пора сказати до побачення. Пиши в зошиті. Окей. Goodbye.